Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Не робити поліцейську станцію в будівлі, де діють дитячі гуртки. Цього вимагали сьогодні батьки та викладачі дитячого парку Скалаподільської громади. На 140 тисяч гривень вирубали дерев у лісовому урочищі Яргорів на Монастирищині. Після відновлення роботи громадського транспорту в Тернополі патрульна поліція зафіксувала одне порушення карантинних вимог. Не віддавати будівлю позашкільного закладу під поліцейську станцію вимагали сьогодні батьки та викладачі Скалаподільської громади. Про це сьогодні повідомив голова громади Віктор Мирончук. За його словами, рішення виділити цю будівлю для поліцейських у вівторок 26 травня прийняв виконавчий комітет Скалаподільської селищної ради. Чи знайшли вихід із цієї ситуації, знає Діана Ярошенко. Ось у цій будівлі діє дитячий парк. Про це розповіла керівниця закладу Валентина Стефіна. За її словами, гуртки тут діють з 1989 року. Цей будинок зведений за часів Австро-Угорської імперії, каже керівник благодійного фонду «Наше майбутнє» Ігор Стібайло. Це будиночок садівника, охоронця садівника, який ходив в комплекс маєтку Голуховських і сягає побудови 19 століття. Зараз сюди на гуртки ходить 159 дітей, каже керівниця закладу Валентина Стефіна. Є у нас 11 груп і 9 гуртків. Це різноманітні гуртки. Колись ми займалися тільки натуралістичною роботою, але по проханню батьків, і щоб задовільнити потребу дітей в різноманітному розвитку, ми відкривали різні гуртки. У нас були і лялька, мотанка, і є, і були у нас і писанкарство, і ляльковий театр у нас були, і любителі тварин були. Керівниця гуртків дитячого парку Аліна Червоноока каже, інше приміщення для занять не підходить. У мене маленькі дослідники біорізноманіття. Якщо я їх посаджу в школі за парту, я їм буду розказувати тільки про голонасінні, покритонасінні і так далі. І в них просто рано чи пізно закипить той маленький мозочок. Дитина хоче вийти і помацати ту рослинку. Біля дитячого парку гуртківці висадили 20 кущів деревовидної півонії, каже керівниця гуртків Аліна Червоноока. Один з них посадив Владислав Москалюк. Я вже був тоді більш старшим, то ми ямки викопували. А дітки маленькі, десь перший клас, то вони кожен брали своїми руками і їх саджали. Так що вони мусять вирости, бо це була дитяча енергетика. А це будинок культури Скалиподільської. Сьогодні тут відбулися збори громади. На них керівники гуртків, діти, які ходять у дитячий парк, та їх батьки з головою громади обговорили передачу будівлі під поліцейську станцію. Голова громади Скалиподільської Віктор Мирончук розповів, чому вирішили виділити будівлю, де займаються діти, під поліцейську станцію. Почалося це ще з минулого року, коли було прийнято постанови про те, що в кожній громаді має бути поліцейський. Особливістю нашої громади є те, що, на жаль, об'єктів комунальної власності в центрі громади, їх сільські обмеження. Дитячий парк, відверто скажу, виник, як, напевно, самий останній варіант. Передостанній була дитяча бібліотека, бо фактично приміщень пристосованих не залишилося. Було прийнято рішення виконкому, за яким дитячий парк мав би перенестися на територію Скалаподільського навчального НВК. Ми там виділяли площу трошки більшу, десь, напевно, в два рази. Сьогодні, каже Віктор Мирончук, отримав від поліцейських повідомлення, що дитячий парк не підходить для поліцейської станції. Бо там не витримуються певні вимоги, зокрема відсутній санвузол, захисне обладнання, пандуси та інше. Тобто автоматично, раз поліція не підходить, ми виключили приміщення дитячого парку від можливості, щоб там розпочати поліцейську станцію. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
На 140 тисяч гривень вирубали дерев у лісовому урочищі Яргорів на Монастирищині. Про це розповів державний інспектор з охорони навколишнього середовища області Василь Дуда. За його словами, там зрізали 22 дерева. Це граби, клени, берези та буки. Людину, яка вирубала ці дерева, можуть оштрафувати від 17 до 25 500 гривень. На цих фото ви бачите пеньки, які залишилися на місці незаконної вирубки дерев у лісовому урочищі Яргорів на території Монастириського лісництва. Про те, що дерева вирізали, нам повідомила місцева жителька Світлана Безділь. Я потрапила, зателефонували місцеві мешканці і розповіли, що там відбувається, на їх думку, незаконна порубка вже декілька днів. Чи переконатися, я поїхала туди. Так само з рідною, чи подивитися це на власні очі. Ну, дочекалися, поки хлопці поїдуть, бо їх дуже було багато. І побачили сам факт цієї рубки. Потім звернулися, звичайно, в районне відділення поліції з відповідною заявою. Незаконної порубки зафіксували, порушили кримінальну справу. Фахівці обласної держекоінспекції оцінили збитки, завдані лісовому господарству. Встановлено ряд порушень природоохоронного та лісового законодавства. А саме, на кварталі 53-му, виділі 5-му, ділянка 3 на площі 1,2, це лісові насадження Монастирського лісництва, державного підприємства Бучицьке лісове господарство, і виявили пні незаконно зрізаних дерев. Це в кількості 22. Частина пнів були спалені, частина була замаскована землею. Сума шкоди заподіяна лісу внаслідок незаконної рубки склала 139 тисяч 589 гривень. Результати перевірки екологи передали до Монастирського відділення поліції. До межі кримінального провадження будуть проведені певні слідчі дії працівниками поліції. Ну, тоді буде визначено особу відповідальну за це. На сьогоднішній день це є Бучицьке лісове господарство. Тобто це їхній ліс. Вони зобов'язані були проводити його охорону, здійснювати. Кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею, частиною першої статті 246 Кримінального кодексу України. Це є за фактом незаконної порубки. Це карається штрафом від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арештом на срок до 6 місяців, або обмеженням волі на срок до 3 років, або позбавленням волі на той самий срок. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. За фактом незаконного вирубування дерев на території Монастирського лісництва на сьогодні відкрили 5 кримінальних проваджень. Зараз правоохоронці проводять досудове розслідування, а Держекоінспекція рахує збитки, розповів Василь Дуда. Головний лісничий державного підприємства Бучицьке лісове господарство Ігор Криса цю ситуацію не прокоментував. Після відновлення роботи громадського транспорту в Тернополі патрульна поліція зафіксувала одне порушення карантинних вимог, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, поліцейські склали адмінпротокол на чоловіка, який відмовився одягнути захисну маску в тролейбусі. Як тернополяни дотримуються правил карантину в автобусах і тролейбусах, бачила Світлана Лазорик. Це автобус номер 20, що курсує за маршрутом Київська автовокзал. У салоні всі сидячі місця зайняті. Двоє пасажирів стоять. Серед них Леся Орляк, яка їде з центру до автовокзалу. Не дуже комфортно, але треба їхати. Я гадаю, що водій не має можливості слідкувати за кожним пасажиром, тому що він слідкує за дорогою. А кожен пасажир мав би бути свідомий, мав би розуміти, в якій ситуації живемо, і не наражати на небезпеку себе і тих, хто поруч. Скажемо, мені ніхто того не доводив, щоб якісь там були обмеження. А якщо людина, наприклад, заходить без маски, то якось... То я прошу, щоб вдягнули, щоб не реагували люди. Дехто обурюється, каже, чи воно мені поможе, чи ще щось, воно мені треба, воно мені не треба. Каже, транспортні, будь ласка, одягніть, я там собі на вулиці, як хочете. У автобусі номер 22 між водієм та пасажирами встановлена захисна плівка. Водій Володимир Заблоцький у масці і рукавичках. Я працюю після вчора. Після вчора, коли виїхав на лінію, автобус тоді встановив. Заходи безпеки протираємо септиком. Повинні обляли, збирали, все об'ясняли. Директор зам транспорту виїзду маршрутів. Протирати, то все встановили плівку, людей брати в масках. Що в масках, в рукавичках заходили. А це 10-й тролейбус, що курсує за маршрутом вулиця Київська, центр. Тролейбус розрахований на 40 сидячих місць. Пасажирів їде 20.
каже кондукторка Лариса Козіброда. На роботу їдуть десь з 8 до 9 і вечором 5-6, отакої трошки більше людей. Масочки обов'язково, масочки, хто в рукавичках, хто без. Обов'язково маски. І сидячі місця, стоячих не беремо. Дезінфікуємо руки, рукавички дезінфікуємо. Салони дезінфікують, кожен раз їдемо на перерву, нам дезінфікують салон і кварцують. Тернополянин Йосип розповів, що їде від 6-го магазину до Слівенської. Що всю одинаково нема людей. Всі сидячі. Мені неприємно сидіти, хто без маски. Ну, на всякий випадок я скажу, вдягніть, будь ласка, маску. Не боюся я їздити в тролейбусі зараз. Навіть якщо більше людей би було, теж не страшно. Як нам повідомив начальник міського управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук, перед початком робочого дня водіям та кондукторам вимірюють температуру. Автобуси і тролейбуси щодня дезінфікують. Транспорт дезінфікується щовечора при заїзді в парк. Робиться повна дезінфекція всього салону, повністю всього транспортного засобу. Також під час відстоїв, великих перерв, коли заїжджає в депо транспортний засіб, проводиться повторна дезінфекція. Коли перерва невелика, незначна, до 2 годин, провітрювання салону відбувається і протирання ручок, поручнів дезінфікуючими засобами. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі роботу громадського транспорту відновили 25 травня відповідно до постанови Кабміну про адаптивний карантин. Згідно із нею, з 22 травня до 22 червня регіони самі можуть певні обмеження знімати, а щось додавати, коли це потрібно. Так сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Нагадаю, рух громадського транспорту в Тернополі був призупинений з 23 березня. За словами речниці міськради Мар'яни Зварич, це зробили для запобігання поширення коронавірусу. Після послаблення карантину в Тернополі громадський транспорт курсує на 31 автобусному маршруті і 9 тролейбусних. Щодня містом їздять 102 автобуси і 50 тролейбусів, розповів Олег Вітрук. Десять людей з 85, яким вчора зробили імуноферментне тестування на визначення антитіл до COVID-19, мають імунітет до коронавірусу, розповів епідеміолог Володимир Паничев. За його словами, це тестування пройшли медичні працівники Тернопільської міської дитячої лікарні, лікарні швидкої допомоги, лабораторного центру та поліції. У 10 осіб виявлені антитіла класу G, що свідчить про наявність у них уже природнім способом набути імунітет, тобто свідчить про те, що очевидно вони в легкій або безсимптомній формі теж перенесли ковід. За словами Володимира Паничева, перша ІФА-тест-система надійшла до обласного лабораторного центру 26 травня. Її вартість – близько 4 тисяч гривень. Вона українського виробництва. До лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я її передало безкоштовно. За допомогою однієї тест-системи можна обстежити 96 осіб. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук розповіла, що такі тести роблять для того, щоб дізнатися, наскільки жителі області захищені від коронавірусної інфекції. І про ситуацію з коронавірусом на Тернопільщині. Понад 72% жителів області, які були інфіковані коронавірусною інфекцією, одужали. Це 824 людини, серед них 218 медиків, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, в Тернополі одужали 86% жителів, це 86 осіб. Також за попередню добу в області виявили 5 нових випадків COVID-19, з них по 2 випадки у Шумському та Тернопільському районах і 1 у Бучацькому. На щастя, в останні дні ми не спостерігаємо погіршення епідситуації, ми не фіксуємо збільшення кількості підозр чи лабораторно підтверджених. Якщо ви зауважили, то щоденно ці кількості, наприклад, по підозрах, вони коливаються в межах 20-25, тобто число 30 взагалі не перевищують. В останні дні кількість лабораторно підтверджених коливається в межах 5. 5, 3, 2 випадки. Тобто це прояви загальної тенденції до покращення епідемічної ситуації.
За добу працівники обласного лабораторного центру обстежили 319 осіб методом полімеразно-ланцьової реакції. Загалом від початку пандемії вони провели 11 тисяч 834 дослідження, каже Володимир Паничев. Всього, за словами епідеміолога, в області лабораторно підтвердили 1131 випадок коронавірусної інфекції. 26 людей померли через ускладнення від COVID-19. У 9 військових з Тернопільської артилерійської бригади лабораторно підтвердили COVID-19. Зараз вони перебувають у Рівненському військовому госпіталі, їхній стан задовільний. Про це повідомив прес-офіцер цієї бригади Юрій Кульпа. За його словами, на Рівненському полігоні військові перебували з березня. 24 травня за результатами масового планового тестування в них підтвердили коронавірус. Спочатку хворих розмістили в окремому наметі, але згодом командування медичних сил для безпеки інших військових на полігоні перевело їх до госпіталю. Стан здоров'я пацієнтів задовільний, симптоми захворювання відсутні, продовжують проходити до обстеження. Ми всі люди є, так? Не знати, звідки воно пішло, від кого воно пішло, там, то вже ніхто не встановить, але добре, що своєчасно встановили, виявили, там, і в цьому вдалося запобігти подальшому поширенню там хвороби. На сьогодні статистика захворювання на COVID-19 по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували в Кременецькому районі. 385, 173 людини там вже одужали. У Монастирському районі 194 випадки, Шумському – 138, у місті Тернополі – 100, Бучицькому – 68, Чортківському – 53, Заліщицькому – 45, Козівському – 25, Зборазькому – 24, Тернопільському – 21, Лановецькому – 19, Гусятинському – 15, Теребовлянському та Борщівському – по 14 випадків, Підгаєцькому та Підволочиському – по 5 і в Бережанському та Зборівському районах – по 3 випадки. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 477 людей. Це на 156 більше, аніж вчора. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в нас 22 382 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 8 439 пацієнтів вже одужали, померли 669 людей. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій – 3201, далі йде місто Київ – 2739 та Рівненська область – 1588. Тернопільщина сьогодні на сьомому місці – 1131 випадок. І найменше випадків у Луганській області – 45. Це дані з підконтрольної Україні території. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.